Колеги, вітаю вас із туманної Одеси. Сьогодні сюди з робочим візитом прибув міністр закордонних справ України Павло Клімкін та його колега з Туреччини Мевлют Чавушоглу. Перед стартом 7-го засідання українсько-турецької спільної стратегічної групи планування міністри знайшли 10 хвилин, щоб відвідати, погуляти по Стамбульському парку. Екскурсію для них влаштував мер Одеси Геннадій Труханов. Одразу після цього вони поїхали на закрите засідання, за результатами якого провели спільну прес-конференцію у дипломатичному клубі Одеси, яка буквально закінчилася декілька хвилин тому. І, безумовно, ключовим питанням, головним питанням на порядку денному сьогоднішнього засідання був збройний конфлікт на Донбасі та ситуація в окупованому Росією Криму. Позиція Туреччини у цьому питанні чітка і незмінна. Крим – це Україна, і Росія має повернути анексований півострів. Що ж до міністра закордонних справ України Павла Клімкіна, то він констатував, що з моменту анексії вже минуло 5 років, та попри міжнародні санкції, кількість політичних в'язнів лише зростає. Нині їхня кількість вже сягнула 100. Це якщо враховувати тих 24 українських моряків, яких Росія захопила у нейтральних водах Чорного моря. І щоб їх повернути, за словами Павла Клімкіна, світ має посилити тиск на Росію, і Туреччина у цьому питанні найкращий союзник для України. Очільник турецького МЗС Мевлют Чавушоглу своєю чергою запевнив, що Туреччина готова виступити посередником між Україною та Росією в обміні військовополоненими та політичними бранцями Кремля, як це було у 2017-му з заступниками голови Меджлісу Ахтемом Чийгозом та Ільмі Умеровим. Це наразі така головна ключова інформація за підсумком сьогоднішніх переговорів міністрів. Нині вони поїхали зустрічатися з лідером кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєвим. А в мене поки що все. Дякую вам, колеги. Спасибо большое.